Перший підводний археологічний парк відкрився на Кіпрі. Він розташований біля руїн стародавнього міста Аматус. Туристам достатньо надіти тільки маску для плавання і можна розглядати споруди гавані, що затонули. Тут також багата морська флора та фауна. Пропливаючи над гаванню, що на глибині від 1 до 4 метрів, можна побачити причали та вхід до гавані. Праворуч і ліворуч росте морська трава посідонія, а ще тут плавають черепахи та риба. На місці Аматуса перші люди оселилися в 1100 році до нашої ери, а гавань збудували приблизно 2300 років тому. Вона займає 30 тисяч квадратних метрів. Тут є три складені з 5 тисяч важких кам'яних блоків пристані з причалами та хвилерізами. Усе дуже добре збереглося. Дивлячись на споруди гавані, можна подумки створити картину цього місця, яким воно було в давнину, і зрозуміти, як усе було збудовано. Це чудова пригода, екскурсія прекрасна. Ми багато чого дізналися про давню гавань і морське життя. Науковці вважають, що гавань могли використовувати з воєнною метою. Коли її будували, острів Кіпр був центром збройного конфлікту між полководцями Олександра Македонського. Після смерті царя вони почали ділити його імперію. Підводний археологічний парк можна вільно відвідувати коли завгодно. Платні тут лише екскурсії.